Дуже важливо, щоб ці вибори були чесні і прозорі. Так само, як ми провели чесно і прозоро вибори Президента України і вибори Верховної Ради України. Чесні і прозорі це тоді, коли ніхто не бере гроші за свій голос і не продає майбутні країни за декілька сот гривень. Всі говорять про боротьбу з корупцією. Так давайте боротися з нею. І починаємо кожен з себе: не продаємо голос корумпованим політикам. І таким чином робимо свій внесок в боротьбу з політичною корупцією в країні. Хочу нагадати, що новий закон про місцеві вибори передбачає можливість відкликання депутата, який не справляється своїми обов'язками. І це дуже хороший запобіжник для тих, які йдуть в місцеві органи влади не для того, щоб змінити ваше життя, а для того, щоб покращити життя відповідного місцевого депутата чи мера. Ці місцеві вибори. Це ще один крок до змін в країні, до змін тих, хто будуть керувати у вашому селі, місті і області, і до змін, які ви повинні відчути після проведення цих місцевих виборів. Ми разом змінюємо країну.